Вітаю вас, друзі, на телеканалі Миколаїв. Ми працюємо в прямому ефірі «Це вас хвилює» і сьогодні ми з вами хвилюємось про реалізацію державної сімейної політики. Нам допоможе заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сербульова. Таміла Володимирівна, доброго дня, рада вітати в нашій студії вас. Тож, тема нашого сьогоднішнього ефіру – реалізація державної сімейної політики. Будь ласка, як реалізується питання сімейної політики в нашій області? Реалізація сімейної політики як в області, так і взагалі в Україні – це важливий напрямок роботи органів соціального захисту населення. Проводиться робота по ранньому виявленню, обліку, соціальному інспектуванню та соціальному супроводженню сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Також це попередження та профілактика насильства в сім'ї. Протидія торгівлі людьми, забезпечення рівних прав і можливостей чоловіків і жінок, тобто це гендерна рівність. Також органи соціального захисту населення розглядають пакети документів для присвоєння почесного звання «мати-героїня». Проводиться робота щодо наповнення банку даних про багатодітні сім'ї. Також до реалізації державної політики відноситься питання реалізації права кожного на отримання всіх видів державних допомог, пільг, субсидій, компенсацій. Крім того, вже протягом 2 років наші управління займаються таким важливим питанням, як супроводження внутрішньопереміщених осіб, робота з сім'ями демобілізованих та сім'ями загиблих учасників АТО. Таміла Володимирівна, ви сказали, що присвоєння розглядається питання щодо присвоєння матері-героїні звання. А будь ласка, скільки повинно бути дітей в родині, щоб матері присвоїли це звання матері-героїні? Ну, взагалі, це не тільки скільки дітей, а і те, що діти отримали виховання відповідне. Тобто, кожна дитина з цієї сім'ї має характеристику, добру характеристику. Будь ласка, Таміла Володимирівна, чи є на цей час зміни у чинному законодавстві щодо реалізації державної сімейної політики? Так, протягом минулого року і вже цього року прийнято багато змін. По-перше, що стосується видачі посвідчень багатодітним сім'ям. Якщо раніше посвідчення багатодітним сім'ям органи соціального захисту видавали тільки при пред'явленні паспорту громадянина України, то на сьогоднішній день вже можливо отримання посвідчення багатодітної сім'ї також іноземцям, громадянам, які перебувають на території України на законних підставах. Також внесено зміни стосовно видачі посвідчень внутрішньопереміщеним особам, тобто багатодітна внутрішньопереміщена сім'я теж може отримати посвідчення за місцем перебування, при тому, якщо вона пред'явить довідку про те, що вона зареєстрована на даній території. Також багато змін внесено щодо надання різних видів державних допомог. Тобто це і одинокі матері, і тимчасова допомога сім'ям, дітям, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів. Також внесено зміни щодо терміну виплати допомоги дітям під опікою та піклуванням. Тобто якщо раніше вони виплачувались на 6 місяців, призначались і виплачувались, то тепер внесено зміни, що цей вид допомоги призначається на рік і доходи беруться за рік. Також внесено зміни до надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Тобто якщо раніше на право на отримання цієї допомоги втрачала сім'я, яка мала земельний пай, то на сьогоднішній день ця сім'я теж може отримати допомогу. І діти, які знаходяться під опікою та піклуванням, при призначенні допомоги малозабезпеченим сім'ям не враховуються.
Я нагадую нашим глядачам, що телеканал «Миколаїв» саме зараз працює у прямому ефірі. Це вас хвилює, і сьогодні ми хвилюємось про реалізацію державної сімейної політики. Нам допомагає заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Якщо у вас є питання, шановні глядачі, телефонуйте нам. Наш контактний телефон 76-92-42. Таміла Володимирівна, а скажіть, будь ласка, скільки багатодітних сімей проживає на території Миколаївської області? В Миколаївській області ведеться банк житла, який наповнюється постійно. На цей час на території нашої області перебуває більше 9 тисяч багатодітних сімей. Незважаючи на складну демографічну ситуацію в області, хочу порівняти з 2010 роком, то кількість багатодітних сімей збільшена майже на 3 тисячі. Якщо це позитивний фактор, так? Так, якщо в 2010 році таких сімей було 6,5 тисяч, то на сьогодні їх вже більше 9 тисяч. Тобто діти народжуються, значить, і є майбутнє в подальшому. Звичайно, якщо росте кількість багатодітних сімей в області, і повинна бути державна підтримка. Будь ласка, яка державна підтримка передбачена для багатодітних сімей? Пільги з багатодітним сім'ям запроваджена ще з 1 січня 2010 року. Тобто багатодітна сім'я має право на отримання пільг. Це 50% знижки за квартплату, за житлово-комунальні послуги, також на придбання твердого палива та скрапленого газу, за користування телефоном. З 1 липня минулого року це не тільки стосується багатодітних сімей, а декілька категорій пільговиків, які мають право на пільги при умові, якщо середньомісячний сукупний доход не перевищує соціально-податкову пільгу. А от ви сказали про сукупний дохід. А який на цей час повинен бути доход, щоб сім'я отримувала пільги? З 1 липня цей розмір збільшено. Якщо з 1 липня було 1710 гривень, тобто середньомісячний сукупний дохід сім'ї не повинен був перевищувати 1710 гривень. З 1 січня 2016 року цей розмір збільшено і складає 1930 гривень. Хочу звернутися до громадян, до пільговиків, які в минулому році не отримали пільгу у зв'язку з тим, що розмір пенсії був більше, ніж 1710, то на сьогоднішній день необхідно звернутися до органів соціального захисту населення для того, якщо розмір пенсії або сукупного доходу менше, ніж 1930, тобто пільга буде поновлена. Угу. А як бути, якщо сукупний дохід сім'ї на одного чоловіка сім'ї, на одного члена сім'ї перевищує розмір податкової соціальної пільги? Ну, в даному випадку я можу тільки запропонувати даній сім'ї звернутися за призначенням субсидії. Минулому році майже четверта частина пільговиків, які втратили право на пільгу, вони звернулись за субсидією, і субсидія була призначена. Угу. Тобто, якщо вони звертаються до субсидії, то обов'язково після розгляду справи субсидія буде призначена. Так. Угу. І яка ситуація? Будь ласка, Таміла Володимирівна, у нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Доброго дня. Мені 57 років. У мене три сина і четвертого сина ми похоронили. Чи розпространяється такі, як я, пільги? Якщо у вас є посвідчення, якщо ви причина смерті вашої дитини, якщо ви дитина війни, тобто який ви маєте статус для того, щоб отримувати пільгу? Як це так? Якщо ви отримали відповідне посвідчення, тобто органи соціального захисту населення видають посвідчення, крім посвідчення учасник бойових дій. Тобто, якщо... Ні, немає, посвідчення немає. Ну, в даному випадку троє дітей у вас? Так.
троє дітей, діти до 18 років? Ні, дорослі вже. Ну, в даному випадку пільга не розглядається. Звичайно. Спасибі за дзвінок, і ми продовжуємо наш прямий ефір. Я нагадую, що ми сьогодні хвилюємося про про реалізацію державної сімейної політики в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Таміла Володимирівна, ми говорили про призначення субсидій. А яка ситуація з призначенням субсидій на сьогодні склалась в Миколаївській області, будь ласка? Вибачте, про субсидію пізніше, але в нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, я мать-одиночка, у мене ребенку 4,5, але мені 45 років, мене нігде не беруть на роботу. У мене, я отримую... Вот значит, 1 января месяца мне 1167. Скажите, пожалуйста, могу я еще иметь какие-то доходы? Ну, насчет доходов, вы, насколько я поняла, вы не работаете. Вы должны обратиться в органы, может, вы уже обратились в Управление социальной защиты. Вам нужно предоставить справку о составе семьи, и если вы не работаете, это просто указать, что вы не работаете. И тогда будет рассмотрен вопрос для назначения вам пособия. То, что вы не работаете, оно не влияет на назначение этого вида помощи. Таміла Володимирівна, будь ласка, тож щодо субсидій, яка ситуація з призначенням субсидій склалась в Миколаївській області? В Миколаївській області всі знають, що минулого року було спрощено порядок призначення субсидій. Це спрощення відбувалося декілька етапів, тому дуже велике навантаження було на спеціалістів наших управлінь, тому що призначено субсидій майже в 6 разів більше, ніж за відповідний період минулого року. Тобто, якщо раніше до травня минулого року ми призначали субсидію десь 26 тисячам сім'ям, то вже на сьогоднішній день субсидії призначено 130 тисячам сімей. Це велике навантаження, і тому всі сім'ї, які мають право на на субсидію, вони її отримують. Ті, що звернулись, є декілька питань по терміну розгляду заяв, але на сьогоднішній день вже це питання знято з порядку денного, тому що наплив, скажімо так, до органів соціального захисту вже не такий великий, як в минулому році. Взагалі в опалювальний період ми за 2 місяці, коли почався опалювальний період, за 2 місяці ми майже прийняли стільки заяв, скільки приймали протягом 2 років. Тобто на сьогоднішній день ситуація вирівнюється, так. Вирівнюється, слава Богу. Слава Богу, що в цьому напрямку ситуація вирівнюється. Але я думаю, ви погодитесь з тим, що в нашому суспільстві є дуже небезпечне явище, такі, наприклад, як насильство в сім'ї і торгівля людьми. Наскільки вони актуальні для нашої області? Адже я знаю, що ви розглядаєте і ці питання. Так, насильство в сім'ї, на жаль, як і в нашій області, так і в всій Україні, це дуже болюче і актуальне питання. Воно є найбільш розповсюдженою у світі формою порушення прав людини. Без подолання цього соціального небезпечного явища неможливо створити умови для самореалізації людини, реалізації рівних прав, свобод і можливостей кожної людини, кожного громадянина. Минулого року кількість звернень з питань насильства в сім'ї склала 2525 звернень. 2525 звернень – це так. Дуже велика цифра. З цієї кількості понад 95% – це звернення надійшли від жінок. Незважаючи на те, що в 2014 році цих звернень було набагато більше – 3030, така кількість звернень непокоїть, така ситуація дуже непокоїть нас.
У нашій області запровадження проведення корекційних програм з особами, які здійснили, вчинили насильство в сім'ї. Ця робота проводиться спеціальними тренерами, які пройшли відповідне навчання. Це навчання проводить Департамент соціального захисту населення, до якого залучаються вчителі місцевих університетів, які також розробляють методичні рекомендації для проведення цих корекційних програм. Таміла Володимирівна, є ще один жахливий бік нашого сьогодення – це торгівля людьми. І багато людей не вважають, навіть якщо вони зіткались з таким явищем, вони не вважають себе постраждалими, а іноді і більшість думає, що це їх ніколи не торкнеться. Якщо можливо, розкажіть, будь ласка, більш детально про торгівлю людьми. Я знаю, що ви володієте цим питанням. Що стосується торгівлі людьми, то ця проблема має такий глобальний характер, адже постраждали від торгівлі людьми, може, людина будь-якого віку, статі, походження, з будь-якою освітою і рівнем достатку. На сьогодні у сфері торгівлі людьми використовуються всі сучасні види інформації, зв'язку, тобто навіть системи інтернету. На превеликий жаль, нашу область це страшне явище не минуло. В нашій області 9 осіб мають відповідний статус особи постраждалої від торгівлі людьми. Хочу звернутися до всіх, хто нас зараз чує. Як правило, особа, яка постраждала від торгівлі людьми, вона не може ідентифікувати себе. Тобто вона не розуміє, що її продали і мали від цього матеріальну вигоду. Тому дуже важливо людям, які бачать цю людину, звернути увагу, що людина поїхала на так звані заробітки і приїхала без грошей, без речей. Що вона стала мовчазною або дуже схвильованою. Тобто не потрібно проходити між цими людьми, тому що це непокоїть. Дана ситуація, ви бачите жебракування на вулицях, в тих же супермаркетах. Стоять люди, які просять милостиню. Взагалі, коли підходиш до цих людей, вони починають ніяковіти. Тобто людина не кожного разу може піти на контакт, коли з нею починаєш вести розмови. Тому про ці факти необхідно повідомляти. А куди звертатися людям, якщо нас зараз чують і мова йде про торгівлю людьми? Таміла Володимирівна, куди звертатися, якщо людина потрапила в таку ситуацію, якщо вона зазнала якісь пошкоджень або попала в стресову ситуацію? Будь ласка. Ну, взагалі звертатись потрібно до органів Національної поліції. Обов'язково необхідно повідомляти органи соціального захисту населення. В кожному управлінні соціального захисту населення є відповідальна особа з даного напрямку. Також можливо звернення до Департаменту соціального захисту населення. Зателефонувати за телефоном 55 42 11. Крім того, у Миколаївській області працює обласний благодійний фонд «Любисток», який діє в напрямку протидії торгівлі людьми. Теж за телефоном 37-07-47 можливо звернення. І хочу запевнити у всіх, що конфіденційність буде збережена, адже кожна особа, яка займається даним направленням, вона надає розписку про нерозголошення даних про дану ситуацію. Тобто, якщо людина попала в пастку і потрапила в таку ситуацію і зіткнулася з торгівлею людьми і постраждала від цього, телефонуйте 55 42 11 і конфіденційність дійсно буде гарантована.
Таміла Володимирівна, є ще одне питання. Переміщені громадяни в області, скільки таких нараховується на сьогоднішній день? На сьогоднішній день майже 9 тисяч осіб в нашій області, тобто 8666 осіб в нашій області зареєстровані як внутрішньопереміщені особи. Це більше 5 тисяч сімей. 2-300 дітей в цих сім'ях перебувають на території нашої області. Ведеться банк даних, тобто людина, яка прибуває до нашої області, вона реєструється, видається довідка про реєстрацію сім'ї на території. Це для того, щоб сім'я мала можливість звернутися за призначенням всіх видів допомог, ті, які вона отримувала до переміщення. Тобто це і державні допомоги, це і пенсії. І також для отримання державної допомоги, адресної допомоги на проживання та на оплату житлово-комунальних послуг. В області працює регіональний штаб, який розглядає питання, нагальні питання. На сьогоднішній день проблемою є житло, тобто розміщення даних категорій людей. Тому що те житло, той банк житла, який веде Департамент соціального захисту населення, до якого на сьогоднішній день включено 63 об'єкти, це житло розташоване на території сільських рад. А люди, які переїжджають до нашої області, взагалі виявляють бажання проживати в містах. В містах з даному питанню є проблема для поселення. І є у нас ще одне питання. Зараз чоловіки, які знаходяться в АТО, а в них залишились сім'ї, чи призначена їм і їх сім'ям якась допомога? Якщо чоловік знаходиться в АТО, дана сім'я і ще не має посвідчення учасника бойових дій, тому що коли повертаються і отримують посвідчення учасник бойових дій, то на державному рівні вони мають право на всі види пільг як учасники бойових дій, відповідно до закону про статус і соціальний захист ветеранів війни. Якщо особа тільки знаходиться в АТО і ще не має статусу учасника бойових дій, в області прийнято розпорядження головою Миколаївської облдержадміністрації щодо надання пільг з оплати за квартплату. Тобто, якщо це сільська місцевість, в кожному районі, в кожному місті області прийняті відповідні розпорядження, в яких теж ці сім'ї не оставлені поза увагою. Тобто, кожна сім'я або вона звільнена від плати за квартплату, або вона має якусь матеріальну допомогу. Тому в кожному районі та місті області дана категорія осіб забезпечена пільгами. Таміла Володимирівна, ми сьогодні багато говорили про реалізацію державної сімейної політики. Будь ласка, куди звертатися громадянам щодо питань, які сьогодні підіймались у нашій програмі? В Департаменті соціального захисту населення працює цілодобова гаряча лінія 24-02-96. Тобто за цим телефоном можливо звернення з любого питання, яке відноситься до компетенції наших до органів соціального захисту населення, воно буде розглянуто і надана допомога. Угу. Спасибі вам. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про реалізацію державної сімейної політики і нам допомагала заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. І якщо у вас є питання, телефонуйте 24-02-96, соцзахист, там вам нададуть відповідні питання, відповіді на ваші питання. Ми з вами хвилювались, а ви не хвилюйтесь. На все добре.